Відновлення мереж житлово-комунальних господарств керівники громад обговорили з представниками Асоціації міст України. Вони вирішували, якими мають бути дії, аби якнайшвидше визначити шкоду, завдану сфері житлово-комунального господарства, та з якими проблемами зіштовхуються на місцях під час ліквідації пошкоджень, завданих війною. Більше про це поговоримо з виконавчим директором Асоціації міст України Олександром Слобожаном. Доброго дня. Добрий день. От, власне, цікавить історія про те, все ж таки, який механізм обраний для відновлення житлово-комунального господарства? Він єдиний цілісний? Чи він буде по-різному працювати, адже є в нас регіони, де все ж таки зараз ще активно обстрілюється, є регіони, де деокуповані вже? Яким чином буде працювати цей механізм? Перший момент, що відповідно до специфіки території буде обрана форма державної підтримки. Це дуже головне. Ми з вами неодноразово говорили про сформовані в умовах війни чотири типи територій, де розміщені муніципалітети. І відповідно під них треба особлива державна підтримка. По-перше, що буде єдина для всієї країни, це так звана пільгова ціна на газ для комунальних підприємств, щоб вони могли забезпечити надання послуг, не підвищуючи тарифи. Другий момент – це списання боргів. Ми в одному з ефірів ваших про це говорили, і хочу сказати, що вже є зареєстрований урядовий законопроект, який передбачає списання 38 мільярдів 200 мільйонів боргів, які утворилися в попередні періоди для всіх підприємств, які надають послуги з теплопостачання і водопостачання. Це два такі єдині механізми, які будуть розповсюджуватися на всі підприємства, незалежно від того, знаходяться вони на Західній Україні, в тилу, в прифронтових регіонах Дніпропетровської, Кіровоградської областей. Пане Олександре, а це ви маєте на увазі списання боргів за період до повномасштабного вторгнення чи і із 24 лютого в тому числі? Включаючи з 24 лютого, так, це дуже важливий момент, дуже важливе уточнення. Так, повністю відповідне списання, там розроблений механізм, але цим займаються експерти. Крім того, відповідно, зараз ми надавали інформацію, уряд, Офіс Президента, є обліковані підприємства, які пошкоджені, вони потребуватимуть додаткової підтримки, і відповідно туди вже виїжджали спеціалісти Міністерства розвитку громад та територій, тому що в кожному місті, наприклад, в Чернігові одна ситуація, в Охтирці інша ситуація, в Кременчугу зовсім інша ситуація, і розроблені різні варіанти відновлення. Так, продовжуйте, ми вас чуємо. Да, розроблені різні варіанти відновлення цих підприємств, по декілька варіантів. Ви задали правильне запитання, чому різні варіанти, тому що ми виходимо з тих умов, в яких перебуває Україна, враховуючи, що обстріли цих підприємств продовжуються. І ще одне глобальне питання розглядається можливості муніципальною владою за підтримки різноманітних донорських структур, різноманітних організацій міжнародних, які готові надавати, а по деяким муніципалітетам вже укладені, як, наприклад, по Кременчугу, укладені двосторонні угоди про надання такої грантової допомоги на відновлення роботи цих підприємств. Саме головне, це не просто відновити старе підприємство. Ми виходимо з того, щоб забезпечити на початок опалювального сезону надання послуг. Крім того, я хотів би зауважити, що з 1 червня до 1 серпня буде діяти спеціальна постанова Кабінету міністрів для того, щоб в містах не припинялося гаряче водопостачання, запроваджена пільгова ціна на газ, так зване таке ПСО, покладання спеціальних обов'язків. За цей період ми сподіваємося, що нам вдасться
в парламенті прийняти три законопроекти. Один стосується, про який я вже говорив, державної підтримки, це списання боргів, зміни до закону про державний бюджет. Другий буде стосуватися пільгового режиму по ПДВ, податку на додану вартість, теж зареєстрований такий законопроект. І третій – це базовий законопроект, як взагалі будуть обліковуватися втрати. Це те, про що ми на початку говорили, підхід до різних типів територій, враховуючи втрати, понесені внаслідок військових дій. Там це все описується в законопроекті, і зараз якраз триває підготовча робота до розгляду його на комітеті. Пане Олександре, а якщо брати у відсотковому співвідношенні, так як це буде розділено, все-таки левова частка витрат впаде на плечі держави чи все-таки міжнародних донорів? Законопроект передбачає, що фондом для наповнення компенсації цієї ну, так званої різниці в тарифах, да, погашення заборгованості, левова частка передбачається, що буде залучена від міжнародної спільноти, від різноманітних грантових програм. З іншого боку, там є чисто такі бухгалтерські операції, взаєморозрахунків, це частина втрат, які понесуть державний бюджет. Я хочу сказати, що і місцеві бюджети теж будуть нести втрати, і це не тільки такі щорічні видатки, які здійснюються з місцевих бюджетів для підготовки до проходження опалювального сезону, тому що це треба і перевірити систему, і ви знаєте, що наші тарифи не враховували так звану інвестиційну складову, це стосується ремонтних робіт і іншого, плюс підвищувалася електрика, зростала мінімальна заробітна плата, і в більшості випадків, десь 90% таких випадків, муніципалітети приймають рішення із місцевих бюджетів трансфертами допомагають своїм комунальним підприємствам. Тому тут буде, ну, будемо так говорити, солідарна відповідальність. Є сподівання, що більшу частину цього фінансового ресурсу вдасться залучити за допомогою міжнародних партнерів. Я поясню, чому. Це не тому, що ми просимо з простягнутою рукою, а враховуючи об'єктивну економічну ситуацію, падіння надходжень до місцевих бюджетів та й до державного бюджету і зростання видатків, ну, в першу чергу, з державного бюджету на оборону та соціальні виплати. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от я прочитала на сторінці Асоціації міст України повідомлення щодо того, що, до прикладу, мер Харкова Ігор Терехов розповідає про створення у них чат-боту, який моніторить стан житла, де можна дізнатися, чи постраждала оселя, а в тому числі дізнатися, чи є в будинку світло, тобто електрика, вода, газ тощо. Чи відомо вам взагалі, де ще працюють такі чат-боти, наскільки вони дієві і, в принципі, для чого вони є корисними для людей? Дякую за запитання. Так, це дуже корисна ініціатива. Ми моніторили ситуацію по іншим містам. Вона викликана, по-перше, зверненням, ну, самих людей. Це допомагає людям більш оперативно. Ну, наприклад, ви, мабуть, чули про ініціативу, про те, що у тих, у кого зруйноване житло, їх мають звільняти від сплати там кредитних зобов'язань, всіх інших. Зараз держава збирає таку інформацію. Тобто це, в першу чергу, наявність об'єктивної швидкої інформації для муніципалітету дозволяє її сформувати і передати відповідним центральним структурам для включення в ті чи інші програми фінансування і потім відновлення. В різних містах вони ці ініціативи реалізовані по-різному. В когось працює телефонна служба, в когось працюють там різноманітні групи через месенджери. Тут по Харкову це чат-боти, в когось відбуваються інспекції. Все залежить від, ну, будемо так говорити, обсягу муніципалітету. Для Харкова це більш прийнятний механізм, враховуючи навантаженість на працівників в свій час. Це була така ж сама гаряча лінія. Для чого це ще робиться? Для того, щоб керівництво міста мало оперативну інформацію щодо підготовленості до опалювального сезону. Але ще раз хочу зауважити, що в першу чергу це позитив для мешканців, тому що
без існування таких механізмів, ви знаєте, були або просто письмові звернення, або навіть окремі громадяни писали в Фейсбуці на офіційних сторінках міських голів. Тому так, таку ініціативу більшість муніципалітетів в себе впроваджують, враховуючи розвиток інформаційних технологій. А пане Олександре, розкажіть, будь ласка, ще які громади зіштовхнулися з найбільшими проблемами у процесі підготовки до опалювального сезону? Які це проблеми? Може, у вас є інформація? Ну, в першу чергу, це ті громади, які на початку ефіру ви називали, я їх повторю, це Чернігів, Кремінчук, це Ахтирка, це Харків, це Суми, це там, де напряму попаданнями ракет або іншими взривами було зруйновано комунальну інфраструктуру, яка забезпечує надання відповідних послуг – тепла, водопостачання. Другий момент – це Миколаїв, це не пов'язано з теплопостачанням і підготовкою до опалювального сезону, але це пов'язано з водогоном, це величезна труба, і для того, щоб налагодити безперебійне водопостачання, яке потім вплине і на опалювальний сезон, необхідно просто фізично дістатися до місця потрапляння ракетного удару. А другий момент – потім переналагодити систему. Тобто перша категорія – це, відповідно, ті населені пункти, в яких напряму через російську агресію відбулося пошкодження. Другий момент – це населені пункти, до яких ще не повернулися мешканці і муніципальні владі, які були там під окупацією, в яких повним ходом триває відновлення, але спрогнозувати рівень оплати комунальних послуг буде дуже складно. Ви чули, що місяць тому міський голова Києва пан Кличко заявляв про рівень оплати на рівні 55%, що є дуже гарним показником для Києва, тому що в багатьох населених пунктів показник сплати за комунальні послуги, він знизиться. А відповідно обігові кошти, які наявні в комунальних підприємств, вони менші. Враховуючи те, що державна підтримка і підтримка з боку місцевого бюджету об'єктивно є меншою через уповільнення темпів економічного зростання, то, звісно, просто на утримання цих підприємств, це теж серйозний виклик, серйозна криза. Пане Олександре, трошки обмеження в нас по часу. На завершення розмови хочу у вас дізнатися інформацію. А яка буде ситуація із субсидіями взагалі? Тому що знаємо, в країні війна, так, видатки з бюджету йдуть величезні, це якщо не сказати більше. Чи очікувати людям на субсидії? Можливо, вони будуть трошки в меншому розмірі? Або, в принципі, можливо, буде така ситуація, що виплачуватимуть їх так, як і минулі роки. Як з цим? Ну, в першу чергу зараз робота триває, і для чого ці законопроекти зроблені, для чого впроваджено ПСО, враховуючи обмежений ресурс по газу, да, враховуючи зростання цін, наше спільне завдання з центральною владою – утримати тарифи. Це перший момент. Так? Від цього залежить і обсяг субсидій. Звісно, що в державному бюджеті буде передбачена окрема строчка, який обсяг цих субсидій нам зараз важко сказати, але звісно, що він буде не менший, ніж в минулому році, але все залежатиме від його обсягу і підтримки громадян, від того, як вдасться підтримати комунальні підприємства, які будуть спроможні надавати послуги на рівні тих цін, які були в минулому опалювальному сезоні. Якщо ви пам'ятаєте, для цього був підписаний меморандум між центральною і місцевою владою. От з цього все буде виходити. Те, що вони, така строчка в державному бюджеті буде наявна, це однозначно. Який обсяг мільярда гривень буде, поки що, мабуть, і в уряді вам про це не скажуть. З іншого боку, другою статтею витрат у Міністерства фінансів сьогодні, після витрат на оборону, є пріоритетні витрати на соціальні виплати. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобода.